Сегодня мир отмечает Международный день спорта. Этот праздник был утвержден в 2013 году. Впервые Международный день спорта отметили в разных странах мира год назад. Национальный олимпийский комитет Украины не остается в стороне от праздника мирового спорта и запланировал немало событий во всех уголках страны с участием известных спортсменов. Это будут мастер-классы, различные развлекательные конкурсы и лекции на спортивную тематику. Спорт – это командный дух, дисциплинированность, уважение противника и правил игры, которые принимаются всеми. С представителями необыкновенного вида спорта обещала познакомить нас сегодня наш корреспондент Людмила Каліндухова. Люда, доброе утро тебе, ты в эфире. Доброго ранку, шановні колеги, Юра, Катю. Дійсно, сьогодні по-справжньому спортивний ранок, тому що відзначаємо ми Міжнародний день спорту на благо миру та розвитку. Спорт – це завжди витривалість, сила духу, командність, ну і, звичайно, відсутність страху. Ну а спортсмени, як ніхто, ті люди, які вміють володіти власним тілом у досконалості. Поряд зі мною сьогодні в ринковому шоу є гість, людина, котра змушує очі українців робити просто величезними від здивування. Звуть його Влад Ковалевський, це київський фріран-атлет, трюкер, він же, Владе, доброго ранку вам. Розкажіть, а точніше привітайте усіх спортсменів з цим чудовим святом, з цим чудовим днем. Кілька слів до побажання від вас є. Так, вітаю всіх спортсменів та неспортсменів з цим чудовим святом. Бажаю всім тим, хто ще не почав займатися спортом, почати ним займатися. Бажаю добиватися успіхів в ваших спортивних навичках, як професійних, так і непрофесійних. І бажаю високо літати та низько не падати. Скажу вам, друзі, чесно, що Влад у нас один з найкращих фріран-атлетів столиці, і сьогодні наших глядачів 112 хвилин він не залишить без гарного такого сюрпризу святкового. Ну і просто зараз пропоную побачити кілька трюків від нашого гостя. Влада, будь ласка. Дякуємо тобі, Владе, щиро. Ну і, звичайно, бажаємо усім нашим глядачам залишатися в тонусі, бути бадьорими, долучатися до спорту, ну і бути здоровими, залишатися здоровими. Всім доброго ранку, колеги, передаю вам слово. Владе, дякую. Спасибо большое, Люда. У тебя замечательный сегодня гость. Спасибо твоему гостю, спасибо Владу. Юр, скажи, ты так умеешь? Да, я так умею. Безусловно, я несколько раз пытался заниматься вот, и прыгать. Знаешь, после нескольких, я бы сказал, не самых удачных падений, я решил отказаться навсегда от паркура, друзья.